Кожен вірш зі збірки поезії Олександри Ванжули під назвою «Осіннього листя жмуток» наповнений патріотичним духом, вболіванням за український народ та рідну країну. Я дуже політична і дуже велика націоналістка, тому в мене вірші про Україну, про землю. 77-річна Олександра Семенівна вирішила стати поетесою ще в дитинстві. Але першу збірку жінці вдалося видати тільки у 53 роки. Я родилась поетесою, бо мені було 4 роки, я йшла, в нас була плантація кукурудзи в селі на городі. Я ходила між кукурудзи, мені нравилось, і співала, і під голос я підбирала вже рими і вірші. 4 роки. А перший вірш я написала, я вам сказала, в 5 класі, бо на пам'ять Островському. Дали на конкурс, я зайняла перше місце. За своє життя вона видала 13 поетичних збірок. Найближчим часом планує написати та опублікувати ще 2. Зараз я буду видавати, в голові мене ця книжка сидить, кличуть «Стежинки спогадів». Олександра Ванжула – перша лауреатка обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Цьогоріч компетентне журі розглянуло збірки 5 поетів краю – Василя Кравчука, Віктора Гусарова, Дмитра Ниника та Сергія Ремняка. Рік назад за ініціативи, зокрема, і літературного музею, за ініціативи письменницького середовища, обласна рада прийняла рішення про увіковічнення пам'яті Миколи Федунця, який відомий своїми літературними творами усій Хмельниччині, усій Україні і поза її межами. І разом з тим прийняла рішення про утворення літературної премії імені Миколи Федунця. На засіданні комісії не було особливих заперечень, думок, коли стояло питання про те, що цього року перша премія саме має належати Олександру Семенівні. Нагородження переможниці відбулося 18 червня, напередодні Дня пам'яті Миколи Федунця. Символічно, що саме Олександра Ванжула була вірним другом видатного подільського поета. Анна Онекієнко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.